дуже подобається ця гра. Я люблю її грати. Хто улюблений твій футболіст? І чому? Месі. Бо він грає в моєму улюбленому клубі і дуже гарно грає. І я люблю футбол, бо він дуже мені подобається, цей вид спорту. Мій улюблений футболіст – це Неймар. Він дуже хорошо грає, і я його люблю. Ці юні та перспективні хлопчаки – майбутні зірки футболу на зразок Месі та Роналду, вихованці дитячо-юнацької футбольної школи «Прем'єр Нива». Тут тренуються та здобувають результати ще більше 200 юнаків. Становлення клубу почалося у 2012 році. У нас на той момент було діток порядка 100. Це було 3-4 команди дитячих. В течение года-двух виросло до 200-250 діток. Тренировочный процесс идет с 6 лет, заканчивается с 16. Это уже детки, которые выпускные, которые потом переходят уже на профессиональный более футбол. Дитячо-юнацька футбольна школа «Прем'єр Нива» створена з ініціативи Володимира Продиуса. За невеликий відрізок часу вона встигла стати головною гордістю комплексу. Сьогодні в її штаті працюють справжні ентузіасти виховання майбутніх майстрів. Детская школа «Прем'єр Нивы», все прекрасно знают, под благодійним фондом Продиуса Владимира Степановича, который помогает нам, так как он спортсмен, знает, как это все тяжело дается. Благодаря ему, его же поддержке, детки наши растут. И, дай Боже, еще раз говорю, чтобы мы занимали первые места. В закладі постійно функціонують 10 груп підготовки молодших юнаків та старших юнаків. З них 5 початкових та 5 навчально-тренувальних. В школі футболом займаються хлопчики віком від 6 до 17 років. Разом усі команди успішно представляють місто у міських, обласних та загальнодержавних змаганнях та навіть у міжнародних турнірах. Ми вже ставали чемпіонами міста Вінниці вже 2 рази, 2 роки підряд цією командою. Потім ми вигравали неодноразово турніри всеукраїнські, які проходили і у нас на спорткомплексі «Нива», які проходили там у місті Львові, в Тернопілі, в Луцьку. Були на міжнародному турнірі у Болгарії, де теж виграли перше місце от буквально 2 місяці тому. Обіграли ми в фіналі «Стяуа», Бухарест – це бренд, який грали з «Партизаном», Белград. Тобто, ну, був дуже серйозний рівень команд. Ми проявили себе там на достатньо, можна сказати, з найкращої сторони. 2 роки тому назад «Прем'єр Нива», дитяча школа, вийшла в першій лізі, участвувала і зайняла 2-е місце. Фінал був в Києві серед 80 команд України. В тому році ми вийшли в вищу лігу, зайняли 5-е місце. Сейчас на данный момент начинается у нас 2-й сезон выхода школы в высшую лигу. То есть мы будем всеми усилиями держаться, стремиться для того, чтобы попасть в финал. Это самое главное в футболе, что детки у нас в высшей лиге. В этом году уже были детки наши участвовали в Болгарии, заняли 1-е место в Болгарии. В Венгрии были, 1-е место в Венгрии заняли. И я думаю, что постоянно будемо говорити, з 1-го по 3-е місце наші діти-призори. Шанси, розвиток та перспективи команди «Прем'єр Ниви» високо оцінюють професіонали. Володимир Рева, тренер жіночої національної збірної з футболу, каже, у Вінниці досить потужна виховна база для підготовки майбутніх переможців та чемпіонів. Дуже добре, що дві школи у нас, і Білана Облохіна, і Нива Прем'єр, грають в прем'єр-лізі дитячо-юнацького футбольного, якби так, того союзу. 4 вікові групи. Це дуже добре, тому що є можливість якби так, розгалуження і залучення молодих там, талантів, там, які подарують їм здоровий спосіб життя і безпосередньо навчання футболу. Сьогодні в штаті працюють справжні ентузіасти виховання майбутніх майстрів. Відомі в області та в Україні, в минулому футболісти та арбітри, а сьогодні – тренери. Це початкова група 2008-2009 рік народження.
вони вже займаються майже 3 роки, ці діти. Якби, ну, особливості тренування – це координація в основному і техніка в цьому віці. І, якби, максимально стараємося так, щоб дітям подобалося заняття, для того, щоб залучати їх, своїх друзів для наймасовішого виду спорту – це футбол. На сьогодні стати частиною команди професіоналів «Прем'єр Ниви» може стати кожна дитина і наблизитись до своєї футбольної мрії. Дітки, які приходять, найголовніше – це, в першу чергу, щоб у них був інтерес, щоб у них було велике бажання. Плюс родителі, ті, які приходять до нас, щоб з'явили бажання к нам приходити, тренуватися. Ми все предоставляємо безплатно. Тобто поля, тренувальну базу, спортсооруження, їхнє бажання, все. А наші тренери, професіонали допоможуть, щоб кожен став з дітей Месі, Пеле і все остальне. Наразі команда готується до виступів у вищій лізі дитячо-юнацької футбольної ліги України. Тривають навчально-тренувальні збори всіх 4 команд, які братимуть участь у турнірі. Спортсмени поставили мету і намагаються її втілити у життя. У нас 4 команди грають Вищу лігу України. Желательно, щоб 4 команди виграли перше місце. Я думаю, это, щоб за нас вже багато знають, як за команду. Ну, і заодно узнають за Вінницю нашу. Знаю одно, що вже по всій Україні приїжджають нам селектори, смотрять на наших дітей. В цьому році у нас вже 2 чоловіки вийшло в Дніпр. В тому році один мальчик вийшов в Шахтер. Боремося за дітей вже, тому що почали воровати у нас. Ну, оставимо свою позицію. Найголовніше, щоб побільше дітей приходило в спорт. Турнір вищої ліги стартує 9 вересня, тож вболіваємо за наші команди, тримаємо за них кулачки та бажаємо їм перемоги. Світлана Пашенко, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.